Всім привіт! Я починаю серію, де ми будемо виживати з нуля, без грошей, а також абсолютно без техніки. Єдине, що в нас є, це от дві ділянки городу, але ми поки що з ними нічого не можемо зробити, так як в нас немає ні техніки, ані грошей, за які можна цю техніку взяти. Також такий хлівчик, навіс, дідовий будиночок, в якому ми можемо частково жити. Ну і ось така станція для вивантаження. Першим ділом, я думаю, нам треба подивитись, а чи нема ніяких завдань. А завдань хватає. Дуже добре, що тут нам можуть дати техніку. Мабуть, прийдеться нам виконувати майже всі роботи, щоб взяти в оренду якогось комбайника або щось похоже. Треба починати з максимально простого, давайте. Хоча це не максимально просте. Зразу на самому старті маємо такого тракторця. Так. Зразу будемо користуватись. GPS-ом є набагато зручніше. Можете мене привітати, перше завдання виконано. І можемо забрати перші свої гроші. Дуже потужна сума. Все можна йти, купити пляшку. Я пошутив, нам треба виконувати наступний контракт. Простенько, здається, треба нам знищити каміння. Давайте виконаємо молотіння поля. Остатній камінець був ліквідований, тому забираємо нашу нагороду.
Ні, більше всього ми не вмістимо все в один бункер. Так, я змолотив дане поле. Залишилось завести, продати. Ага. Ще навіть трішки лишнього. Що ж, давайте заберемо свої гроші. У нас вже є 11 тисяч. Це непогана сума. Звісно, за ці гроші ми фактично нічого не можемо купити. Тим більше нам ще треба пішки дібратися до нашої хати. А там будемо бачити, що далі робити. В нас почалися перші проблеми, а саме нам треба зібрати врожай, бо в наступному місяці він просто пропаде. Це в нас тут пшениця, і врожайність її, звісно, дуже слабенька, але збирати нам більше всього її прийдеться. Через це нам треба взяти комбайн в оренду. Інших варіантів я поки що просто не бачу. Беремо, звісно, самий найдешевший комбайн. Будемо лотити без січкарні на покоси, можливо, в подальшому зможемо якимсь методом згребти солому і продати її.
В результаті ми отримали більше 11 кубів. Зараз я це все висипаю, а далі будемо бачити, що робити. Мною було прийнято рішення відпочити, а там подальшому буде видно, може появляться якісь нові вигодні контракти, і ми їх виконаємо і заробимо ще грошенят. А також будемо надіятись на техніку зі скидкою. Що ж, чуда не сталося, нормальних цін зі скидками я так і не побачив, а вже в нас січень. Січень – це час продавати зернові, але трактора в мене немає, хоча з плюсів у гаражі знайшовся прицеп. Да, простий звичайний прицепчик. Я за його не знав, так як він був дідов, а дідов мені за його нічого не сказав. Тому я не знаю, чи ми зараз візьмемо в оренду якогось тракторця, мабуть, більше всього самого простого, і продамо наш весь врожай за одну ОВС, і можливо далі будемо виконувати завдання. Ось сам прицеп. З тракторів візьмемо найдешевшого, який тільки можна, в оренду. 2000 доларів. Мені тут прийшла ідея. Наскільки я знаю, тут можна купити курей. А в мене є трохи пшениці. Можливо, це буде непогана інвестиція. Давайте купимо 12. Так, а ось тут виявляється кількість зерна, яке може прийняти курник, дуже маленька. Ось наше поле, яке нам треба скультивірувати.
Поки наймит культивує поле, я вирішив займатися завантаженням деревини, оскільки цей процес не настільки легкий, як здається. Так, ми знову маємо непогані гроші. Так, да, це було непросто, але я це зробив. Залишилось докультивірувати. Так, ми завершили ще один контракт. І отримали ще грошенят. Будемо чекати. Можливо, весни. Що ж, у нас вже місяць квітень. І з доброго те, що в нас появилося хоч трошки яєць. Звісно, я їх зразу зараз продати не зможу. Бо дуже мало. І в нас появились цыплята, які потім виростуть і будуть кури. З мінусів те, що так і не було нормальних цін на техніку, я нічого знову не купив. Але, мабуть, я візьму дуже складний контракт, який знову пов'язаний з погрузкою деревини. Та прийдеться трошки помучитися, навіть, я б сказав, не трошки, я дуже сильно не хочу брати цей контракт, але немає інших варіантів.